Мої вітання в ефірі новини АТН в студії Юлія Журавльова. Спочатку коротко про головне. Да, ми все розуміємо, що трудна ситуація в країні, скрутна, як говориться. Но ми говоримо, давайте почнемо вместе. Ви любимі, значите себе, а ми вас підтримуємо. Но поки наші любимі депутати, любимі чиновники себе льгот не знімають. Чорнобильці знов їдуть під Кабмін, вимагатимуть відставки прем'єра та президента. Опозиція спиляла паркан навколо Верховної Ради. Регіонали розцінили це як гру перед виборами. Ті програми, які виходили на телеканалі, з якими був заключений договор, ні одна з них не з'явилась в ефірі. Зато з'явились програми, які зготавливались і транслювались на 7-му каналі, який принадлежить нашим міським властям і сім'ї губернатора. Новий провладний телеканал у Харкові «Фора» відновила мовлення і транслює пропагандистські програми. Гендиректор телеканалу заявляє про провокацію та рейдерські захоплення. Тепер детальніше. Чорнобильці, які продовжують голодування у Донецьку, вимагають відставки президента Януковича. Як розповів виданню коментарі представник ініціативної групи ліквідаторів Василь Глабунін, сьогодні ніхто з представників влади на контакт з протестуючими так і не вийшов. Чаша терпіння в людей переповнена, і вони закликають підтримати їхні вимоги чорнобильців з інших областей. Харківські ліквідатори вже заявили, 29 листопада їдуть пікетувати Кабмін. Вимагатимуть відставки і президента, і прем'єра, а також розпуску Верховної Ради. Сьогодні ж у Харкові представники чорнобильських організацій продовжили акцію відкритого спілкування з керівництвом регіонального управління пенсійного фонду та чиновниками обласної адміністрації. Кілька сотень людей вимагали виконати рішення судів про призначення та перерахунок пенсій. Кажуть, приходитимуть до пенсійного фонду доти, доки Микола Азаров залишатиметься у прем'єрському кріслі. Репортаж Наталі Білокудрі. В актовій залі обласного управління пенсійного фонду Харкова знову юрба людей. Три дні тому, 15 листопада, вони вже вимагали виплатити їм пенсії у розмірах, передбачених законодавством, та згідно з рішенням судів. У ролі відповідачів тоді були заступниця керівника пенсійного фонду та віце-губернатор Ігор Шурма. Сьогодні на їх місці керівник ПФ у Харківській області Віктор Ачкасов та віце-губернатор Євген Савін. Ліквідатори не припиняють шквальний обстріл чиновників питаннями. Головне, чому не виконується Конституція України і чому не виплачуються заслужені пенсії. Правительству нічого нам сказати. Вони не готові нам щось відповісти. Да, ми все розуміємо, що трудна ситуація в країні, скрутна, як говориться. Но ми говоримо, давайте почнемо вместе. Ви любимі, значите себе, а ми вас підтримуємо. Но поки наші любимі депутати, любимі чиновники себе льгот не знімають. Тобто, смотря бюджет 2012 року, ми опять бачимо увеличення фінансування Феофанії, санкурлічення, матеріальної допомоги і всього остального. Керманич уряду Микола Азаров, якого донецькі чорнобильці у Донецьку так і не дочекалися, сьогодні пообіцяв, що в бюджеті гроші знайдуться. Зараз цим переймається спеціально створена робоча група в Кабміні. Пропозицію, озвучену прем'єром напередодні, про те, що чорнобильці повинні отримувати однакову пенсію, учасники сьогоднішнього зібрання у Харкові сприйняли вкрай негативно. Нам потрібно, щоб уваження було от тут, поки ми живі. А всі пропозиції зробити 2970, от він сказав, і урівняти, а потім через два роки повернути недоплату. Да, ми через два роки можемо не дожити. Заступник губернатора Євген Савін після зустрічі з чорнобильцями зізнався, що задоволений перемовинами. І хоча на обласному рівні відповіді на те, коли надійдуть гроші, люди так і не отримали, Савін впевнений, конфлікт незабаром буде вирішено. Ви слышали цифру? Цифра 6 мільярдів. Ви знаєте ситуацію? Я не думаю, ви ж розумієте, це не зв'язано умисним нежеланням правительства или конкретного віце-прем'єра не виконувати функціональні обов'язки. Наверно, существує економічна ситуація, наверно, существують денежні розриви фінансові, коли потрібно покривати і ціну на то, і ціну на то, і ціну. У государства достатньо. Чорнобильці важливий момент, і ми вирішимо, в кінці кінців, їх проблему. Не дивлячись на звучні обіцянки від влади, черговий день для розбору польотів чорнобильці вже озвучили. 29 листопада вони підуть під Кабмін пікетувати уряд. Наталя Білокудря, Юрій Васильєв, агентство телевидения новості.
Частину паркану навколо Верховної Ради з боку Маріїнського палацу сьогодні булгаркою спиляли депутати від опозиції. Наш українець Андрій Парубій пиляв, б'ютівець Віктор Уколов та наш українець Володимир В'язівський відтягали зрізані секції у бік. Опозиціонери наголосили, парламент в Україні є гарантом демократії, тому до будівлі має бути вільний вхід. За тим, як депутати демонтували частину огорожі, стежили з десяток міліціонерів, але втручатися в дії народних депутатів вони не стали. В партії регіонів назвали вчинок опозиції грою перед виборами. Регіонал Володимир Олійник запропонував міліції знайти власника паркану, з'ясувати, чи поніс він збитки, а також встановити, чи був у діях нардепів склад злочину. Нагадаю, металевий паркан біля Верховної Ради поставили після акції протесту афганців 20 вересня, яка ледь не закінчилася взяттям парламенту. Лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов відкидає звинувачення у причетності до кримінальної справи проти Романа Ландика. Єфремов заявив, що майже не знає Ландика-молодшого, а знайомий лише із його батьком, народним депутатом Володимиром Ландиком, і вважає неправильним переводити питання в політичну площину. Про це Єфремов заявив сьогодні на брифінгу у парламенті. Нагадаю, напередодні в суді Роман Ландик звинуватив Олександра Єфремова в фабрикації справи проти нього, а також натякнув, що голова фракції регіоналів причетний до смерті народного депутата Євгена Кушнарьова. Такі звинувачення на адресу Єфремова поспішив спростувати батько підсудного. Нардеп Володимир Ландик в інтерв'ю виданню «Комерсант» заявив, що все через синову образу і читання різних версій про витоки конфлікту. Також нардеп переконаний, його сином Романом у СІЗО маніпулюють провокатори і утримують в СІЗО в нелюдських умовах, через що він має намір звернутися до Генпрокуратури із вимогою перевірити роботу луганського слідчого ізолятора. Ви не знаєте, хто народний депутат з Луганська, хто у нас п'ятий чоловік в країні по рангу власті. Ви прекрасно знаєте, це чоловік могучий Могильова. Кого приказом може слухати Могильова, міністр внутрішніх справ? Я, честно говоря, когда вы спрашиваете, если ты спрашиваешь из Луганска, кто это сделал, то я его не понимаю. Потому что мы все в этом городе, мы все здесь знаем Ефремова. И знаем его до этого работу. И знаем его дальнейшую работу. Если вдруг вы увидите, что я повесился в тюрьме или что подобное, так вот, я вешаться не собираюсь. И травиться тем более. Я собираюсь жить долго. Какие-то комментарии мне делать в отношении заявлений людей, которых я знаю очень мало, либо вообще не знаю, которые находятся в тяжелой ситуации на сегодняшний день и пытаются эту ситуацию перевести в политическую плоскость, я не считаю, что это правильным комментировать. По большому счету, давайте говорить объективно. Это не мой уровень взаимоотношений, и комментировать для этот факт совершенно смешно. Видання «Лівий берег» тим часом оприлюднило фотографії, зроблені напередодні у парламенті, коли депутати ухвалювали новий закон про вибори. На цих кадрах батько підсудного Романа Ландика веде активну смс-переписку про долю свого сина. Із листування зрозуміло, для оптимізації іміджу Романа Ландик-старший вдається до допомоги політтехнологів. З одним з них обговорює, чи підтверджувати звинувачення на адресу Єфремова, чи заперечувати. І навіть залучає луганських журналістів до написання позитивних коментарів у новинах і текстах, присвячених процесу над сином. Депутата Луганської міськради Романа Ландика звинувачують у побитті дівчини в одному з ресторанів Луганська. Телеканал «Фора» знов з'явився в ефірі. Відновлення мовлення, як і його раптове відключення, гендиректор «Фори» називає провокацією, пов'язаною із рейдерським захопленням. Ірина Рубашко стверджує, відтепер на «Форі» немає колишніх програм, їх замінили пропагандистські проекти, які транслює «Тоніс-центр», підконтрольний міському голові Геннадію Кернесу. Таким чином у Харкові заговорили про появу ще одного провладного ЗМІ. Телеканал зі зміненим логотипом «Фора» з'явився в ефірі цього тижня. Генеральний директор каналу Ірина Робашко заявляє, це і є результат рейдерської атаки. Адже жодного стосунку до телеканалу «Фора» цей продукт не має. Появився канал з другим значком і, саме головне, з другим наповненням. Тобто ті програми, які виходили на телеканалі, з якими був заключений договор, ні одна із них не появилась в ефірі. Зато появились програми, які зготавливались і транслювалися на седьмом каналі, який принадлежить нашим городським властям і сім'ї губернатора. З
Схему рейдерського захоплення Ірина Рубашко називає класичною. Каже, спочатку провайдер УЦК відключив фору від ефіру. Потім директор «Епсилон ТВ», що входить до тієї ж бізнес-групи, що й УЦК, Віктор Мозговий, підробив документи, шахрайством отримав дублікат ліцензії від Нацради з питань телебачення і радіомовлення, а також використовуючи сприяння міської влади, що має можливість тиску на реєстраційну палату і не дала цьому органу зареєструвати Ірину Рубашко як законно призначеного директора, оголосив себе гендиректором. Представник провайдеру УЦК Максим Дзян, який виключив фору, стверджує, Мозговому вдалося знайти іншого провайдера, але зустрітися для інтерв'ю на цю тему Дзян так і не спромігся. Спочатку погодився, а за годину до зустрічі повідомив, що в нього день народження. Нічого не змінилось, крім того, що у мене з форою договір був розторгнут моїм письмом, направленим в адрес Рубашка. Так, і, собственно говоря, зараз продовжує. У нас немає взаємовідносин з форою. Виключно в телефонному режимі коментар вдалося отримати і в людини, яка вважає себе директором фори, Віктора Мозгового. Той, так само як і Дзян, спочатку погодився на інтерв'ю, коротко прокоментувавши ситуацію, але наступного дня перестав брати слухалку і врешті взагалі вимкнув телефон. Як вдалося дізнатися від Мозгового напередодні, він домовився з ХОРТПЦ. Тепер цей провайдер забезпечує сигнал і обслуговує передавач. А от щодо програм, які останні роки виходили на форі, зникли після вимкнення каналу та не з'явилися знову всупереч наявності договору, Мозговий пояснює досить емоційно. Ви откуда знаєте, що в телеканалу «Фора» существует уже наповнення? Це не теле 18 повторів АТН від зеркалень, які на протяжении одних суток. Не це ли ви вважаєте наповненням? Ви видели хоч один договор, хоч один єдиний договор між редакцією агентства телевізійних новостей і каналом «Фора»? Хоч один. Я в глаза його не бачив. Просто не бачив. І думаю, що його не существувало. Тепер Мозговий каже, що готовий розглянути будь-які творчі пропозиції щодо проєктів для захопленого каналу. Тим часом ефір «Фори» заповнений програмами, що транслює «Тоніс Центр», телекомпанія, яка належить Геннадію Кернесу та родині Михайла Добкіна, ретрансляцію державного телебачення ОТБ, пропагандистськими проєктами, які поливають брудом вимкнені з ефіру «Фору», АТН і АТВК, та навіть художніми фільмами і концертами, які за умовами ліцензії інформаційний канал транслювати не має права. Таким чином, стверджує Ірина Рубашко, в Харкові з'явився ще один канал, який пропагує виключно точку зору місцевої влади. Щоб повернути в ефір справжню фору, керівництво каналу вже подало заяви до правоохоронних органів і судів з вимогою розібратися в ситуації. Світлана Сірик, Андрій Домовий, агентство телевізійні новості. В ефірі новини АТН, далі в регіональному випуску. Така ціна є явно непомірною, за якою, як повідомляють, придбав Харків. По-друге, хто саме платив, необхідно з'ясувати, щоб визначити правову природу походження і подальші наміри харківської влади. То скільки коштували старі чеські трамваї для Харкова? У Празькому транспортному управлінні розповіли, продали старі машини у 4 рази дешевше, ніж заявила харківська влада. Я готовий битися проти Федченка всі 12 раундів. Переможе той з нас, хто буде у рінзі хитрішим. Сергій Федченко проти Віллі Блейна. Суперники таки подивились один одному в очі після процедури зважування. Сьогодні в нас оправдуємося прогнозом около 90%, 89-92%. Я вважаю, що це дуже висока оправдуємося прогнозу. А погрішності бувають... Суперечливі прогнози синоптиків. Метеорологи пообіцяли на вихідних мороз до мінус 15 і розповіли АТН про свою роботу. Подробиці в регіональному випуску за кілька секунд. Від старих чеських трамваїв, про закупівлю яких днями відзвітували міські чиновники, в мерії вже відхрещуються. Кажуть, це власність приватної анонімної фірми. Отож, ані про реальну вартість, ані про умови угоди з чеською стороною, ані навіть про перспективи використання вагонів харківська влада говорити не хоче і не уповноважена. Тим часом юристи і транспортні експерти заявляють, економія на купівлі 40-річних вагонів сумнівна, так само, як і сама угода.
Чеські трамваї, які 40 років їздили вулицями Праги, тепер продовжать возити пасажирів, але вже в Харкові. Місцева влада впевнена, користуватися вагонами, з якими в Чехії вирішили розпрощатися, можна буде ще років 15. Але спеціалісти запевняють, задовільний зовнішній вигляд трамваю, якому вже 4 десятки років, ще не аргумент для того, щоб випускати його на лінію. Рейковий транспорт, говорить експерт з міського транспорту Артем Сосіпатров, має термін експлуатації в межах 30 років. Після цього його утилізують. Есть группа узлов и агрегатов подвижного состава, имеющих особое значение для безопасности движения. И если мы говорим о трамвае, это колесные пары и несущие конструкции кузова, они металлические. И в самом деле подвижной состав, который исчерпал свой нормативный период эксплуатации, имеется вероятность появления усталостного износа. А це дуже серйозна річ. На нові вагони, кажуть в міському департаменті транспорту, грошей в бюджеті немає. Дорого й відремонтувати трамваї, які зараз їздять Харковом. Отож, придбання 20 вагонів за ціною 150 тисяч гривень за штуку, які відслужили своє за кордоном, оптимальний вихід, запевняють можновладці. При цьому, незважаючи на те, що саме міські чиновники активно рекламують таку покупку, розписуючи всі її плюси. Не те, що презентацію трамваїв проводив директор профільного департаменту, а зберігаються і переобладнуються вони в комунальному Салтівському депо, на запитання, хто їх купив та на яких умовах, в мерії вперто не відповідають. Кажуть тільки, що це була приватна фірма, і невдовзі всі трамваї, можливо, потраплять до комунальної власності. Я не маю права ні розглашати, ні коментувати комерційну діяльність комерційної структури, ні маючи відношення комунальної власності. На сьогоднішній день ніяка структура щось купила, і воно знаходиться в місті Харкові. Скажите мне, пожалуйста, почему возникает вопрос к Харьковскому городскому совету? Только потому, что вы понимаете, что это нечто является трамваем, и оно в перспективе когда-нибудь будет ездить по трамвайним рельсам. При цьому в Празькому транспортному управлінні стверджують, вагони фірмі-посереднику вони продали не по 150, а по 30 тисяч гривень. В офіційному листі, опублікованому в інтернеті, чеські чиновники пишуть, трамваї були списані, бо від'їздили припустимий кілометраж. Далі їх експлуатувати не можна. Юрист Василь Білоус впевнений, така оборудка – привід для особливої уваги прокуратури. Така ціна є явно непомірною, за якою, як повідомляють, придбав Харків. По-друге, хто саме платив, необхідно з'ясувати, щоб визначити праву природу походження і подальші наміри харківської влади придбувати чергову партію трамваїв. Більш того, виникає ґрунтовне зауваження, наступний момент. Звідки взявся посередник? Якщо перемовини з чеською стороною вели представники органу місцевого самоврядування міста Харкова, то чому з'явився посередник, причому цей посередник не комунальне підприємство, а якесь приватне підприємство? Чи не використано це підприємство в якості фіктивного, підставного, на якому було закумульовано весь прибуток, облитівковано і витрачено врешті-решт на утримання тих мерседесів і лексусів, які так полюбляє чинне керівництво міста і області? Ще одне запитання, каже юрист, хто буде платити за постійний ремонт вживаних вагонів. Спеціалісти ж запевняють, така спроба зекономити є досить сумнівною. Якщо ми купили автомобіль новий, то його експлуатація стоїть менше, ніж автомобіля бувшого в употребленні. Точно так же і з подвижним составом. Но в отличие от личного автомобіля, подвижний состав общественного транспорта експлуатується порой по 16-20 часов в сутки. И это правильно, потому что это средство производства. И расходы на эксплуатацию старого подвижного состава, на поддержание его в исправном, работоспособном состоянии, существенно вище, чим нового. Але міські чиновники інформацію від Празького управління коментувати відмовляються. Директор департаменту транспорту і зв'язку Сергій Дульфан заявив, він не має до цього жодного стосунку. Натомість і мер, і керівник департаменту журналістам радять звернутися, наприклад, на митницю. Можливо, там є інформація щодо того, хто ж саме і за якою ціною купив, розмитнив і доправив до Харкова ці трамваї. Світлана Сірик, Аркадій Шовський, агентство телевидения новости.
Готовність номер один. Чемпіон Європи у суперлегкій вазі за версією WBO у харків'янин Сергій Професор Федченко та претендент на титул француз Вілі Блейн пройшли обов'язкові публічні заходи, що передують двобою. Тепер їм лишилося тільки вийти у ринг та з'ясувати, хто сильніший. Вперше вони побачилися на передматчевій прес-конференції. З посмішками та повагою потисли один одному руки, однак відмовилися дивитися очі в очі. Пообіцяли зробити це на зважуванні. Наступного дня і Блейн, і Федченко вийшли у ринг. Щоправда, по черзі, на відкрите тренування. Француз декілька хвилин імітував бій із тінню, потім пострибав на скакалці. Блейну вже 34 роки. Значну частину кар'єри він виступав у аматорах. Зокрема, має за своїми плечима участь у двох олімпіадах. У 2003 році став чемпіоном світу. На професійному ринзі Блейн провів 25 боїв, 24 з них виграв. При цьому француз аж ніяк не панчер, адже всього 4 рази посилав своїх суперників у нокаут. Блейн стверджує, що не бачив жодного бою Федченка, бо у цьому немає необхідності. Я готовий битися проти Федченка всі 12 раундів. Переможе той з нас, хто буде у ринзі хитрішим. Козирі, я думаю, це все буде видно по ходу поєдинку, тому що дійсно він багато вміє, він багато знає, тобто сказати дійсно, що от це от тільки це. Так нельзя сказати. Федченку, так само як і Блейну, більш до снаги технічна манера ведення двобоїв. Саме за вміння думати у ринзі він і отримав прізвисько «Професор». Українець на 4 роки молодший за свого опонента. Та при цьому, так само як і Блейн, має у пасиві тільки одну поразку. 28 боїв Федченко виграв, 13 з них – достроково. Підготовку до захисту чемпіонського поясу Сергій проводив у Кримських горах. Разом зі своїм тренером Віктором Демченком робив акцент на тому, що Блейн – шульга. Зокрема, основним спаринг-партнером Федченка був ліворукий боксер Дмитро Семернін. На відкритому ж тренуванні Федченко побоксував із тінню та попрацював на лапах із тренером. Сергій налаштований на те, що бій триватиме всі 12 раундів. Ну а для того, щоб бій відбувся, суперники мали сьогодні втиснутися у ліміт суперлегкої вагової категорії – 63 кілограми 503 грами. Блейн зробив це із запасом. На момент зважування француз мав 62-600. Федченко, щоб потрапити у ліміт, протягом останнього місяця змушений був скинути 7 кілограмів. Для цього довелося вкрай обмежувати себе у калорійній їжі та рідині. Але ж сьогодні Сергій узяв вагу. Він важить 63 кілограми 200 грамів. Я почав постепенно. Тобто, якраз сьогодні я вийшов на вес. І нарешті останній та найбільш інтригуючий захід напередодні бою. Після зважування суперники таки подивилися один одному в очі. Віталій Лапскір, Аркадій Шовський, агентство телевідення «Новості». 30-градусними морозами в ці дні лякали українців фахівці головного гідрометцентру країни. Тепер їхній прогноз дещо посунувся на кінець місяця. Натомість харківські синоптики заспокоюють, тріскучих морозів не буде. Лише наступними вихідними обіцяють 8-15 градусів з позначкою мінус, щоправда, тільки вночі. Яку погоду слід очікувати? У суперечливих прогнозах метеорологів, які, до речі, 19 листопада відзначають своє професійне свято, розбиралася кореспондент АТН Анжела Сучко. Суттєве похолодання з 25-го числа і до кінця місяця спрогнозував директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда. Натомість харківські синоптики заспокоюють, сильних морозів у листопаді не буде. Та й взимку, кажуть, температурний режим буде близьким до норми. Принаймні про це їх сповістили столичні фахівці. От Київський гідрометцентр обіцяє без всяких там екстремальних проявлень. Тобто зима буде в пределах норми. Теоретически возможны, но как бы больших таких экстремальных перепадов мы не ожидаем. В свою чергу директор Укргідрометцентру Кульбіда пророкує взимку велику кількість несприятливих погодних умов. Зокрема, сильний вітер, хуртовини, снігові заноси та ожеледицю, що, як правило, призводить до порушення енергозабезпечення населених пунктів. Інформація відносно того, якою буде зима, змінюється чи не щотижня. Харківські синоптики пояснюють, довгострокові прогнози себе майже не виправдовують. У нас прогноз, а не точні дані. Прогноз предусматривает какую-то погрешность. И сегодня у нас оправдываемость прогноза около 90%, 89-92%. Я считаю, что это очень высокая оправдываемость прогноза. А погрешности бывают очень сложно
рассчитать физические процессы, предусмотреть все до тонкости. Иногда бывает, что рассчитываешь вот так, а атмосфера как-то зміняється по-другому. Ось і сьогодні, у день свого професійного свята та ювілею 90-річчя утворення Української гідромедслужби, її співробітники сподіваються на додаткове фінансування від держави та більш сучасне устаткування центрів і метеостанцій. Адже від цього, кажуть, у багатьох випадках залежить точність їх розрахунків щодо прогнозів погоди, без яких сьогодні не обходиться практично жодна галузь. От і аграрії в сподіваннях, щоправда, теплої та сніжної зими, яка, упевнені, піде на користь озимим. Річ у тім, що серпень і вересень цього року були з мінімальною кількістю опадів, що спричинило низьке вологоотримання землі. Результат – майже на 30% засіяної площі сходів немає. Це говорить про те, що ми сьогодні потрібно готуватись до пересіву, якщо зима буде. Ще сьогодні говорити рано, тому що як буде проходити зима, якщо буде м'яка і добра зима, то нічого страшного не буде, вони сходи можуть бути ще краще, ніж сьогодні є ці, що зійшли. Але ми будемо готуватися до гіршого, тобто до пересіву. А ось готуватися до погіршення погодних умов найближчим часом поки не варто, кажуть в Харківському гідрометцентрі. Нічна температура повітря складатиме від 0 до 5 градусів морозу, а в день місцями очікують до 4 тепла. Погода у нас буде определяти поочередне взаємодействие двох крупних погодних систем. Це циклона над Новою землею і антициклона над Центральною Європою. Погода на ближайші дні буде зберігатися практично однотипною. Западными ветрами, переходящими в южные, без существенных осадков. Лишь 20 ноября местами с небольшим снегом и даже, возможно, с дождем. Втім, така відносно тепла погода триватиме недовго. Вже з 24 листопада мороз посилиться. Вночі стовпчик термометру місцями понижатиметься до позначки мінус 15, а в день синоптики прогнозують 3-8 градусів нижче нуля. Анжела Сушко, Андрій Домовий, агентство телевидения новости. Це були новини АТН. Дивіться нас на нашому сайті atn.ua та слухайте в ефірі радіо «Нова хвиля» 91.2 FM. На все добре і до зустрічі.